вітання всім глядачам каналу «Європейського міста». Це програма «На часі». Ми розпочинаємо. Ну, як завжди у цій порі, ми підбиваємо інформаційний підсумок дня, що минає, з'ясовуємо, якими подіями він запам'ятався Україні та українцям, і як ці події впливають і на наше з вами сьогодення, і на наше майбутнє. У студії, як завжди, поважний гість. Сьогодні це Олег Рибачук, керівник громадської організації «Центр.UA». Пане Олеже, мої шанування. Доброго вечора. Шановні глядачі, 223-09-71, телефон працює вже. Від вас запитання, ваші коментарі, ваші думки. Будемо чекати на ваші дзвіночки. Пане Олеже, традиційне запитання до гостя, який приходить в такий пізній час, за що вам дуже дякую. На вашу думку, подія, заява дня сьогоднішнього, попередніх днів, можливо, це вже десятиліттями у нас в Україні є. Вам, як громадянину України, болить, ви про це думаєте і хотіли б цими думками поділитися з нашими глядачами. Можливо, це кілька цих подій. Прошу, будь ласка. Ну, я можу сказати там про дві важливі події. Одна міжнародна європейська, одна українська. Міжнародна – це зрозуміло, це зустріч президента з канцлером Німеччини і французьким президентом. Це там хтось називає нормандська четвірка мінус один, але це реально важлива подія. І десь за день до цього була важлива новина про те, що відбудеться саміт Україна-Європейський Союз в Брюсселі. І знову пішла тема, що вже до саміту ми точно приймемо закон про антикорупційний суд і замкнемо цю систему. Це декілька новин, які мені важливі з точки зору там міжнародної політики України. А внутрішньоукраїнська, я б сказав би про те, що сьогодні декілька громадських організацій і ряд політичних сил підписали меморандум про масові акції 15 травня по всіх містах України і 17 травня в Києві з вимогою прийняття нового виборчого законодавства, що надзвичайно важливо, в тому числі і для нашого європейського майбутнього. Угу. Окремо зупинимося і на першій, і на другій темі. Але так як казали на Січі? Розкажіть. Чи так казали, як у вас на футболці? Ви знаєте, ну, на футболці, це щоб глядачі зрозуміли, в мене нещодавно був там день народження, ювілей, і мені подарували 7 футболок з моїми виразами, які я говорив багато разів, і які мої колеги запам'ятали. Насправді, я виступаю за чистоту української мови, і мене відверто дратує засилля іноземних слів, які легко заміняються українськими. І тому оце, як казали на Січі, я кажу тоді, коли треба познущатися над черговим запозиченням іноземним. Ну, а transparency і accountability, це, щоб люди розуміли, це насправді так, як розуміють демократію на Заході. Це не те, що там більшість, меншість підтримується більшості, а насправді це підзвітність і прозорість влади. Це так розуміють демократію на Заході, але я просто так, ну, мені подарували таку футболку, я вирішив, що сьогодні буде в ній доречно бути на роботі. Тобто ви за питому українських відповідників іноземних слів? Я як, ну, як людина, яка знає декілька іноземних мов, в цьому відношенні мені симпатичні французи. Ви знаєте, я навіть ще коли навчався, то французи вставили у приклад, хтось називає їх трошки мовними шовіністами, але вони витіснили американську культуру зі свого словника, навіть голівудську. Бо це латинь, і вони знайшли, і це стало у них такою національною програмою. І мені це реально зрозуміло, тому що дуже багато людей, які не знають іноземних мов, щоб здатися розумнішими, і в тому числі цим грішать і колеги-журналісти, особливо соціологи, там, політологи, вони вживають масу іноземних слів, у яких точно є еквівалент української мови. Але щоб здаватися розумнішими, поважнішими, вони називаються ось так. І це я називаю наукоподібний стиль. Тобто, якби я вам зараз сказав «Es usted habla español», то ви мене до тої когорти. Ну, «español», то це ви сказали фразу, чи розмовляєте іспанською. Я кажу про те, що, і це правда, українські політики, якісь там культурні діячі, існує цілий сленг, і цих слів стає все більше і більше. Якби б не було еквівалентів в українській мові, я б розумів. Але навіщо вживати західні слова, якщо рідна мова має еквівалент? Це просто, ну це щось мені від Хрестаковщини, пам'ятаєте, коли треба було кучеряво закрутити фразу. Тому це для мене цікаво, я ж не знав, що вони підберуть. Але це для мене важливий приклад того, що насправді на Січі так не казали. І дуже багато виразів там наші діди чи прадіди просто б не зрозуміли. Але так само і
виходці з тієї самої Січі, і наші гетьмани, вони вільно, але вони вільно спілкувалися і володіли різними мовами, але використовували їх там, де це потрібно, там, на Заході. Використовували мови, а не оці окремі якісь слова, вирази, знову, засмічуючи власну мову. Це правда, ну, наприклад, там, я знаю, що і французька мова була серед аристократії, польську мову дуже багато знали, я вже мовчу про російську, але не думаю, що був такий якийсь от стиль, як у нас, коли вживається переважно українська мова, а потім вставляються шматками от такі, я називаю це, стара українська мова, коли вони просто вставляють туди слова іноземного походження, і кількість таких слів більше. Тому це моє, це, я одягнув цю футболку, тому що ну, думаю, що це насправді важливий, знову, як казали на Січі, меседж. Угу. Отже, у німецькому місті Ахені відбулася зустріч у тристоронньому форматі. Президент України, канцлер Німеччини та президент Франції зустрілися вперше, до речі, після виборів у Німеччині та Росії. Під час перемовин глави держави обговорили продовження санкцій проти Росії, питання заручників, які утримуються, як на окупованій території, так і у в'язницях Російської Федерації. Також піднімали питання дорожньої карти Мінських домовленостей, запровадження миротворців та, власне, та ситуацію на Донбасі з боку Росії. Послухаємо, що говорив Петро Порошенко. Лише за останню добу в районі Катеринівки ми втратили одного українського героя, 5 було поранено. Я про це докладно проінформував керівників Франції і Німеччини, і ми чітко наголошуємо і наполягаємо на тому, щоб перемир'я, яке було оголошено перед Великоднем, російськими терористичними військами обов'язково дотримувалося. Ця зустріч, наскільки вона є важливою? Адже дійсно вже дуже давно не збиралися на рівні, ось найвищому рівні. В Німеччині дійсно була така ситуація, формування уряду, ну, досить таки складна, так? Так. Чекали, поки все завершиться, і ось що зараз? Буде якийсь новий поштовх? Чи це просто ніби відновити, що ще раз показати, контакт є, ми працюємо, ми спілкуємося, а далі що? Ну, я не знаю, чи у вас це прозвучало, що це ж ініціатива, я розумію, Меркель, бо вона захоча сторона, і формальний привід, нагорода президента Макрона за там підтримку європейськості, бо ви знаєте, що Франція напередодні виборів теж, там уже в Кремлі вже там шампанське рікою лілось, тому що всі основні фаворити були проросійські. Що Ле Пен, що... Ну, пам'ятаємо, так. Так, пам'ятаємо, так. Тому і Макрон, ставши на цю посаду, молодий, енергійний, він почав виступати з багатьма ініціативами. Одна надзвичайно важлива для України – це нова архітектура безпеки Європи. І ми починаємо чути знову, не буду казати слово меседжі, але заклики до того, щоб створити свою європейську систему, навіть наповнити її конкретикою, щоб мати спеціальне військове командування Європейського Союзу, тому що у нас в Європі, у нас в Європі, правильно, є НАТО. Але НАТО намагалися якось протиставити, як там організація, яка займається безпекою Європи, але яка має важковика в особі Сполучених Штатів і бюджет, і все це тощо. Тобто приділити архітектурі безпеки Європи нове значення, наповнити її конкретним змістом, в тому числі за рахунок збільшення фінансування, це ініціатива Макрона, яка не може не бути для нас нецікавою. Тому що, напевне, зараз більше нас, мало хто в Європі відчуває оцю вразливість. Тому що стара система безпеки, вона насправді зруйнована Путіним. І тому для нас дуже важливо не просто брати участь в таких подіях, але для нас важливо і не просто інформувати, і особливо мене трошки дивує це заклик до того, що Росія буде виконувати якесь перемир'я. Та не буде вона виконувати ніяких перемир'їв, це ми всі чудово розуміємо. Але ще є один момент важливий цієї зустрічі, що Меркель її скликала, тому що незабаром буде візит Меркель в Росію до Путіна. І я впевнений в тому, що ті консультації, які пройшли, це узгодження позицій України, Німеччини і Франції, а це 3 з 4 учасників нормандського формату, щоб вийти до Путіна з узгодженою позицією. І це теж абсолютно мені зрозумілий дипломатичний крок. І тому така подія є важлива. Єдине, що вже трошки
ну, не то, що набридає, але оці відсутність якихось нової якості в тому, про що говорить Україна. Ну, наприклад, зрозуміло, що ніякого перемир'я не буде. Зрозуміло, що просто подібними форматами, закликами миру досягнути. Для мене також зрозуміло, що і миротворці не є панацеєю. Для мене абсолютно зрозуміло, що Україна може виграти цю війну тільки тоді, коли вона буде значно успішніша окупованих територій і значно успішніше окупанта. Ну, це, пам'ятаєте, коли в Західній Німеччині там німці Східної Німеччини, ризикуючи життям, стрибали через цю стіну. Там була стіна, колючий дріт, і люди ризикували життям, бо вони хотіли попасти в кращу Україну. Ми маємо бути Західною Німеччиною, щоб до нас рвалися. І Росія тоді такого не витримає. Але, щоб цього досягнути, нам треба не говорити про реформи, а нам потрібно їх робити. І це не має робитися під тиском, наприклад, що до саміту в Брюсселі, вкотре нам пообіцяли прийняття закону про антикорупційний суд, а ми чудово розуміємо, що від прийняття закону і до реальних дій там дуже довга дорога. І ми чудово розуміємо, що якщо там в Україні український бізнес не відчуває захисту власних інтересів, інвестор не відчуває захист своїх прав, то говорити про те, що там прийдуть сюди великі інвестиції, це марна справа. І ми поки що не темпами зросту, не кількістю прямих іноземних інвестицій, ми дуже сильно відстаємо, і нам тоді до Західного Берліну дуже далеко. І мені здається, що ми маємо в першу чергу не повторювати цю мантру, що прийдуть там миротворці, розділять, і от все зразу налагодиться. Такого не буде. Нам багато років ще доведеться зализувати рани. Розмінування одне займе, там експерти кажуть, мінімум 5, а то і 10 років, щоб просто ту звільнену територію залишити без змін, бо це військові реалії. А що вже говорити про те, що відбувається в містах у людей, що вже говорити про зруйновану там свідомість і критичне сприйняття того, а основне, Україна не відрізняється принципово. Ми все рівно, як маленька радянська армія, яка намагається перемогти велику радянську армію. І це для нас великий виклик, і це точно розуміють на Заході. І тому для мене трошки принизливо, що нам там намагаються дожати антикорупційний суд. У Європейського Союзу є три пріоритети. От я нещодавно мав зустрічі там представництв Європейського Союзу в офісі НАТО. Три пріоритети у стосунках Україна-ЄС. Перший пріоритет – це антикорупційний суд. Другий пріоритет – реформа Служби безпеки. І третій – виборче законодавство. І по кожному з цих напрямків ми бачимо, ну, м'яко кажучи, як сире горить, як квадрат не котиться. Просто гальмування, і мало того, гальмування проєвропейською правлячою коаліцією. І, зокрема, і фракцією президента. Тому на цьому фоні дуже непереконливо ми виглядаємо, коли ми з одного боку б'ємо себе кулаками в груди і кажемо, що от ось там саміт, ось ми в європейському форматі, ось у нас незмінний курс на реформи, а в реаліях ми просто відверто буксуємо, а іноді і робимо відкати назад, створюючи правильні інституції, як НАБУ і НАЗК, а потім фактично підриваючи їх зсередини, не даючи їм можливості бути ефективними і незалежними, затримуючи створення антикорупційного суду. Одним словом, ви бачите, що відбувається. Реформа СБУ взагалі мертвим грузом, законопроект два роки лежать, а з виборчим законодавством відбуваються дивні речі, коли прийняли в першому читанні, і це було восени, зараз уже скоро літо, там накидали 1000 поправок і просто відверто намагаються зберегти закон виборчий Януковича до наступних виборів. Ну, що дуже дивно і суперечить будь-якому здоровому глузду. А якщо згадати навіть те саме ДБР, ну, це фактично... ДБР? Так, ДБР. Ну, так, ну, мене вчили як перекладача, що треба розшифровувати, бо не всі державне, наші... Державне бюро розслідувань. Це ще одна так, новітня інституція. Це мертвонароджена інституція, фактично. Причому виходить. Причому цинічно мертвонароджена, там, сумнівною репутацією керівника, якого ще немає бюджету, і це ж... Яка все вже давно б мала запрацювати. Мала б запрацювати. Ну, а скільки створювало антикорупційне бюро? І як зараз... Що в нас відбувається з незалежним з агенцією запобігання корупції НАЗК? Там вже і керівництво помінялося. Скільки вони розглянули декларацій із мільйонів поданих? Ну це ж смішно.
І тому я про це і кажу, що це називається імітація якихось кроків, і це вже європейці чудово розуміють. І тому то з одного боку уривається терпець у європейців, з другого боку українського виборця, але найскладніша ситуація, зокрема у президента, бо президент декларує європейський курс, і він говорить про те, що якщо він буде обраний вдруге, то реформи пришвидшаться. Але якщо він буде обраний вдруге, зберігши систему Януковича, виборчий закон, то половина мажоритарників – це будуть бізнесмени, які куплять свої місця. Третина місць буде продана в закритих партійних списках, мінімум. Ми будемо мати парламент на дві третини, ну, м'яко кажучи, який складається з людей, яким оте, про що ми говоримо, ну, зовсім не зрозуміло і не є пріоритетом. Мало того, домовляються ще з місцевими елітами, там, з мерами міст. І в результаті ми можемо мати якогось президента, навіть це, скоріше за все, це буде не Порошенка, який буде щиро налаштований на зміни, але буде непрацююча модель. Буде фактично, ну, м'яко кажучи, там, не європейський орієнтований парламент, для якого реформи взагалі не мають сенсу. Цей парламент сформує відповідний уряд, і це буде, знаєте, є французька система, де президент сильний і сильний парламент. Але вони сильні тоді, коли і президент, і парламент, вони мають якусь спільну політичну силу. Якщо президент і парламент антагоністи, то це найгірший варіант. І у нас такий варіант можливий. Це при тому, що у нас війна, при тому, що у нас загроза припинення фінансування валютним фондом, бо якщо реформи не будуть йти, якщо не буде ефективної боротьби з корупцією і захисту прав інвесторів, то валютний фонд відверто вже заявив, що подальше продовження програми неможливе. А далі починаються піки зовнішніх платежів. Якщо виходить, ну, якраз на 19-й рік. Ну, так, абсолютно, абсолютно. Як можна війти на той рік, втративши фактично єдиного союзника, який зараз є Захід? У нас же зараз Росія, як раніше, там, ми ж, пам'ятаєте, таке вираз в мене в дитинстві говорили, що розумне телятко двох маток все. Тому ми там крутилися, ми там і Москву на гроші розводили. Як в свій час африканські племена, то Москву, то Вашингтон. Ми мало тут відрізняємося. Ми розводили ці дві країни, і там і звідти трохи грошей брали, і звідти. Зараз у нас Росія закрита. Залишається тільки Захід. Захід став набагато розумніший. Він уже не приймає слів. Він уже навіть просто сам факт голосування про антикорупційний суд в парламенті нічого не змінить. Нам дуже чітко кажуть, потрібно, щоб працювала інституція. От коли інвестори скажуть, коли український бізнес скаже, що, знаєте, ну це інша справа. Ми знаємо, що ми йдемо в суд і виграємо справу, якщо правда на нашій стороні. Бо зараз це звучить як злучення. Тобто від нас очікують не просто прийняття закону, там, створення, бо формально і Державне бюро безпеки, ДБР, розслідування. Да, розслідування створено. І Національне антикорупційне бюро створено, і агентство запобігання, вони створені, але вони не працюють. Тому світ каже, ні-ні, любі друзі, це має працювати. Доки інституції не запрацюють, я вже мовчу про виборчу реформу, яку підтримують не тільки Європейський парламент, нам це рекомендує Венеційська комісія. Там ми з лютого минулого року їздимо по країні, проводимо ці policy консультації і зібрали таку зелену книгу, потім білу книгу, там близько 4000 людей опитано. І це не люди з вулиці, а це так звано добре поінформовані виборці. Це представники місцевого бізнесу, молодіжних організацій, партій місцевих, громадських організацій, журналісти. І фактично абсолютно переважна більшість людей чудово розуміє, що в Україні має бути партійна система, не мажоритарна. І в партійній системі мають бути відкриті списки. Тобто ви маєте йти на вибори, голосувати за партію і вибирати. Партія має вам дати, там, наприклад, на Київську область там 10-15 кандидатів, кожна партія має дати. Ви вибираєте ту людину, яку ви знаєте. Тобто не партійне керівництво може вам в закритій частині дати гарантовано прохідне місце, взявши за це енну суму. А виборець тут з'являється. І українці цього вимагають. Цього вимагає Венеційська комісія, це обіцяла коаліція, це обіцяв президент. І ми змушені вкотре робити масові акції з вимогою прийняття цих речей. Для мене це взагалі складно зрозуміти, але я розумію, що якщо цього не зробити, то немає значення, буде антикорупційний суд створений чи ні. Тому що наступний парламент, який буде складатися вже з іншого покоління, ще більш цинічних, прагматичних депутатів, він ніколи не дозволить інституціям бути ефективними. Буде те, що зараз на наших очах відбувається з підривом можливості функціонування вже існуючих інститутів. Тому, настільки я вважаю, і ніхто не буде реформувати ніяку службу безпеки.
А про Службу безпеки треба сказати окремо. Наскільки це важливо для будь-якого там процесу, чи ми говоримо про інтеграцію в НАТО, бо президент каже, що він нас уже ледве через 5 років там приведе туди, бо це реальніше, ніж Європейський Союз. Якщо немає довіри між службами безпеки, то ні про яку інтеграцію не може бути мови. Тому що найбільш надійні контакти відбуваються не між дипломатами, а між цими спецслужбами. І саме тому 2 роки тому НАТО нам запропонувало там підготовлений законопроект про реформу СБУ. Бо в наших умовах СБУ – це організація, яка відверто не соромиться і займається забезпеченням проходу контрабанди на лінії розмежування між Україною і окупованими територіями. Про це тільки ліниві не знають. У нас СБУ займається рейдерством. У нас СБУ там кошмарить айтішників і інші компанії. Ну, світ від цього в жасі. Спецслужби, особливо натівського стандарту, ніколи не властивими функціями не займаються. Відповідно, не реформувавши СБУ, говорити про можливість там тісної співпраці, інтеграції теж неможливо. І всі ці питання залишаються якось поза дискусіями. І, ну, взагалі, наприклад, навіть для мене було відкриттям, що реформування Служби безпеки України настільки важливо для Європейського Союзу, що стоїть там в трійці пріоритетів. Я відверто признався, що я... Бо у нас взагалі такої дискусії немає. Погодьтесь. Ну, так. У нас ніхто про це не говорить. А це офіційно, формально пріоритет Європейського Союзу один із 3. Повторюю, антикорупційний суд, СБУ, виборча реформа. Але ось ви згадали НАТО, і я згадую спільні навчання, які відбуваються час від часу. Так, і в тому числі сьогодні. Так, і варто відзначити наших військових, які вже, ну, вдруге, по-хорошому, ну, шокували своїх колег. Так, спочатку вони зробили маневр, а ось і сьогодні теж відповідно з обороною цього селища, тому можна просто нашим так, хлопцям поаплодувати. Так, де вони, як кажуть, помотали так. Там озброєної до зубов вражеської натовської армії, вони реально місто тримали майстерно і значно довше, ніж натівцям здавалося. Правильно. Але я пам'ятаю ще Morning Star був, це 4-зірковий генерал, який командував сухопутними військами НАТО. У нас була така невеличка зустріч. І він з таким захватом розказував про талант українців. Він каже, вже тоді, це було там більше року тому, він потім пішов у відставку, він каже, що у вас дивовижна спроможність, ви на літу все ловите і дуже швидко переробляєте. І він на прикладі сказав програм контрбатарейного захисту, коли дали айпеди програму, була спеціальна, тобто був айпед, там треба було будь-який гаджет, туди заводилась програма, як можна дуже швидко подавити батарею противника. І він сказав, що, ну, ваші люди буквально через 3 дні її настільки удосконалили, що наші, а ця програма існує вже там 10 років, що наші, це мені, ну, командуючий розказує, що каже, ви удосконалили так швидко, що ми почали, ми тепер уже, каже, приїжджаємо, і тут невідомо, хто кого навчає. Пам'ятаєте, вони там на Західній Україні, на полігоні, вони сержанти ці американські, канадські навчали. Так. І зараз, каже, це ще, там приїжджаєш, і в результаті невідомо, хто кого більше навчив. Чи наші сержанти ваших, чи ваші способом боротьби, зокрема, з сучасною російською армією, тому що тільки у вас, у ваших вояків є практичний досвід, як можна боротися з таким суперником. Ну і ще одну інформацію хотів, щоб ви розклали, як то кажуть, по поличках. Дивіться, лист про ситуацію з антисемітизмом в Україні, підписаний понад 500 американських конгресменів, є антиукраїнською, антиукраїнським, і, власне, що це на користь пропагандистському сектору гібридної війни Російської Федерації проти України. Це від учора було опубліковано Асоціація єврейських громад, організацій та громад України. З антисемітизмом. Якщо подивитися різні дослідження і статистику, то Україна дуже лояльна. В рази лояльніше багатьох європейських. А ось тут ось ці повідомлення про антисемітизм. Це такий вкид інформаційний, знаєте, був. У мене тут трошки більше, ніж у середнього українця, досвід розуміння структур європейських громад, зокрема, і за кордоном, і в Україні. Чомусь нам, українцям, здавалося, що євреї, це, знаєте, на відміну від українців, де там 3 українця, 2 гетьмана, що єврейська спільнота, вона дуже згуртована. Угу. Ну, коли це скажеш євреям, вони в очі сміються. І я, будучи, наприклад, і за кордоном, і спілкуючись з багатьма представниками різних єврейських структур, переконався, що коли кажуть європейська спільнота, це дуже широке узагальнення.
асоціації, наприклад, в Нью-Йорку там є асоціація радянських євреїв, асоціація російських євреїв, в Україні є там купа асоціацій, там різні голови у нас і Диня Коломойський очолює, який створив фактично для себе загальноєвропейську якусь там асоціацію, вона ж його нагородила. У нас і Рабінович, і Червоненко, і купа в Україні асоціацій, і попробуйте сказати, що якась одна із них є головніша. Тому перше, це далеко не спільна точка зору єврейської спільноти в Сполучених Штатах. Є якісь свої, в якихось там непогано працюють різні агенти впливу. Я теж бачив цю карту. І це треба дуже спокійно апелювати до незалежних джерел, бо то не українська карта, яка показує, що рівень... Хвилинку у нас, так, даруйте. Рівень антисемітизму в Україні в рази менший, ніж у сусідніх країнах. І той факт, що у нас і президента називають євреєм, і прем'єр-міністр відверто єврей, і переважна більшість народних депутатів, напевно, найкраще, і в історії у нас не один прем'єр-міністр був етнічним євреєм, цього не приховував, говорить про те, що назвати нас антисемітами дуже складно. Зрозуміло. Пане Олеже, ну з вами час летить. Просто неймовірно. Спасибі, що знаходите, даруйте за тавтологію час для того, щоб прийти, поспілкуватися. Глядачам нагадаю, Олег Грибачук, керівник громадської організації «Центру ЄЄ», був гостем програми «На часі». За лічені хвилини новини. Всіх гараздів і на добраніч.